гроші від 3% збільшились мінімум до 50%, які як роялті залишаються в Україні. Будь-яке українець, який створює російськомовний продукт, він працює не на українську державу, не на український культурний простір, а на російський світ. Давайте скасуйте мовний закон, територія повернеться. Це все неправда. Культурні люди повинні переходити на мову співрозмовника. І ніколи це не була українська мова. 90-ті роки особисто мені, наприклад, запам'яталось тим, що часто до мене підходили на вулиці і пробували забрати гроші в мене. Так? То, що ми будемо зараз на параді відтворювати сцени обкрадань. Я включаю телебачення і мене змушують вивчити російську мову. Нацрада всупереч, на мою думку, всупереч закону, всупереч чітким вимогам закону, самоусувається від контролю. Каже, хай діється воля Божа. Якщо взяти двох людей, одній людині переламати ноги, і тоді в вільній конкуренції давайте, хто виграє біг на 100 метрів. Так само є поки що з українською мовою. Голос Авакова спричинився до того, щоб вибрали доброго мовного уповноваженого. Останні кілька тижнів в Україні активізували скандали, зашквари і обговорення теми функціонування української мови. Про те, що добре функціонує, що не добре і що з цим робити, ми сьогодні будемо говорити зі Святославом Літинським, який останні 9 років бореться за українську мову, навіть тоді, коли всі казали, що він більше схожий на міського божевільного, який щось хоче десь досягнути. Святослав, вітаю, але почати я хочу не зі скандалів, не зашкварів, а з зовнішнього незалежного оцінювання. У нас є результати з української мови, і тільки 28 учнів успішно пройшли, здавши на 200 балів. Це добре чи не добре? Чому школа не випускає тих учнів, які ідеально, не знаю, добре знають українську мову? Ну, показували теж із математики результати, і там якісь такі прості завдання. І такі прості завдання, чи не 20% учнів не зробило, такі якісь просто елементарні завдання. Що якщо пачка сірників коштує 5 копійок чи 5 гривень, то скільки 3 пачки сірників коштує? Ну, ми маємо такий рівень освіти. А звідки це все береться? З того, що ми бачимо, що успіху навколо нас досягають люди, які не мають освіти переважно, які кримінальними злочинами займаються, хабарництвом займаються. І поки ми це толеруємо, доти і освіта не буде в пріоритеті, доти і діти не будуть вчитися, тому що вони бачать реальний приклад, який чиновника, який здобув гроші. На цьому хабарям. Фоні цікаво якраз те, що 210 учнів англійську здали на 200 балів. Та? Виходить так, що в сучасному суспільстві люди, молоді люди розуміють, що англійську треба знати, бо це розвиток, а українська, ну як є, так є. Для них це не менш важливо зараз. Ну, я не думаю, що так є, але англійська мова безумовно зараз і важлива, оскільки вона де-факто є мовою перших міжнародних відносин, друге, мовою науки. Близько з математики, здається, чи не 99% всіх математичних робіт публікуються англійською мовою. Хочеш брати участь в житті науковому світу, то мусиш знати англійську мову, безумовно. Держава, в принципі, цьому сприяє, оскільки вже вимоги, наприклад, щоб здобути посаду, наприклад, доцента в університеті, ти повинен мати рівень, здається, мінімум B1 чи там B2. B2, здається, так, рівень володіння. І, відповідно, ти можеш якимось чином інтегруватися з науковим світом. Угу. І в цьому контексті виходить, що є частина суспільства, я б дещо сказав радикально, яка говорить про те, що українську мову вже треба захищати і від англійської. Та? Чи притримуєтесь ви такої точки зору? Я собі згадую останні 50, останні 70 років, чи навіть 100 років життя нашої країни або та під окупацією ми були кого? Англії були під окупацією останні 100 років. Щось не пам'ятаю. Під окупацією Америки були? Ні. Чи з Великобританії приїжджали люди, розстрілювали наших людей, чи морили голодом? Ні. Тобто, безумовно, в нас може бути якась небезпека від англійської мови, але вона не є такою, як є небезпека від Російської Федерації, нав'язування її культурних смислів. А зараз в публічній площині з'явилася наступна теза про те, що Україні треба брати приклад з Сполучених Штатів або Австралії, де, в принципі, англійська мова, яка стала домінантною, і вони її використовують для того, щоб і конкурувати в світі. З'явилася теза, що чому Україна не використовує російську мову для того, щоб конкурувати в тому числі за людський ресурс, той ж Росією чи Білорусією, або навіть Казахстаном чи іншими країнами, які колись були в Радянському Союзі. Чи варто нам розглядати в такому контексті функціонування російської мови як спосіб конкурувати за ресурси? Чи треба просто припиняти це і все? Хай буде англійська міжнародна,
і от хай вивчають англійську, приїжджають до нас. Подивимося, де є мова і де є гроші. Це трошки зміщу акценти, але все ж. Скажімо, до введення радіоквот у нас було близько 3% пісень українською мовою. Це значить, що радіо платило приблизно 3%, може там ще були інші національні виробники, але небагато було з України авторів, які виконували пісні, і лише пропорційно до 3% роялті залишалося в Україні. А зараз у нас на радіо є близько 50% україномовних пісень. Це значить, що гроші від 3% збільшились мінімум до 50%, які як роялті залишаються в Україні. Чи потрібно нам от з тих самих пісень, ви кажете, використовувати російську мову і на Росію транслювати ті російськомовні пісні? І що нам з цього буде? Ми лише будемо інтегруватися в російський простір, а потім прийдуть танки і скажуть, та ви такі самі, як ми? Будете під нашим підпорядкуванням жити? Що вам самим жити? Як Шевченко писав, чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане. Ніхто не возьме за своє. Та. Це як було захоплення Кавказу, власне, Росією. І тут таке саме. Спочатку є культурна експансія, потім військова експансія. Нам, я думаю, що нам цього не потрібно взагалі і не потрібно використовувати якусь таку умовну українську, російську мову і пропагувати якісь створення культури на цьому. Наразі і наступних 10-20 років буде так, що будь-який українець, який створює російськомовний продукт, він працює не на українську державу, не на український культурний простір, а на російський світ і на збільшення цього світу. Для чого нам фінансувати і підважувати свої основи, основи держави нашої? Ви вже зачепили війну, і тут завжди виникає питання щодо впровадження норм закону. Коли повернемо Донецьку, Луганську область, частину і Крим, коли повернемо, а не якщо повернемо, їх точно повернемо, що тоді робити з нормами закону? Нам їх впроваджувати там, чи шукати якийсь інший варіант розвитку подій? Безумовно, що нам потрібно впроваджувати мовний закон і на звільнених територіях, тому що мовний закон – це річ, яка єднає суспільство, яка дає нам базу порозуміння між всіма. І якщо взяти до війни навіть опитування, то для людей мовне питання, воно було розколюючим подеколи, але воно по важливості не було навіть в першій десятці. Мені здається, воно навіть в другій десятці не було. Можливо, навіть і в другій десятці не було. Та, тобто, по суті, нам, ну, що зараз нас лякають, ні, давайте скасуйте мовний закон, території повернемося. Це все неправда. Це є просто маніпуляція якась, яку пробують закинути. Так само, як закидували маніпуляції, що серед військовослужбовців є більшість російськомовних. Та? Було в 2014-2015 році проведено об'єктивне дослідження, Центр Разумкова опитав, і в середньому вийшло, що серед військовослужбовців є чи не на 10% менше людей, які кажуть, що їхня мова російська, ніж в середньому по популяції в Україні. Але ця теза пропагувалася, в тому числі пропагувалася нашим попереднім президентом Порошенко, говорив таку тезу. Чому? Тому що він в сім'ї, наскільки я розумію, російськомовний, і йому Росія дуже просто нав'язує контексти через те, що він дивиться новини російською мовою, досліджує щось російською мовою. А там є монополія Росії, Росія каже так, і то тобі вкладається. Я скажу, що я, як той, хто служив, я бачив це саме, і я можу підтвердити іншу цифру про те, що десь зараз приблизно 70% українців кажуть, що українська мова їхня рідна. Але коли їх питаєш, де ви її використовуєте, тільки приблизно 50% її постійно використовує. 20% перестають використовувати мову на роботі. І та ситуація була й в армії, коли приїхало 110 людей з Західної України, але половина з них майже, половина, це велика цифра, перейшла на російську мову, будучи на Східній Україні, спілкуючись з місцевими мешканцями і офіцерами. Це десь комплекс меншої вартості в українців? Я не використовую українську мову, бо це не модно? І таке саме дослідження, от у вас є особисте таке спостереження, але це було формальне дослідження проведено в Києві. Чи не 15% людей переходить з рідної української мови на роботі на російську мову?
Тобто відбувається соціальний тиск і відбувається давно така нав'язана теза. Перша була нав'язана теза, що ніби культурні люди повинні переходити на мову співрозмовника. І ніколи це не була українська мова. Це завжди була російська? Завжди була російська мова. І таким чином такий був мисливірус, що потрібно переходити на російську мову. Друге, щоб здобути будь-що в науці, потрібно було публікуватися, потрібно було захищати дисертації виключно російською мовою. Мій батько, наприклад, він захищав свою кандидатську дисертацію, він мусив її писати російською мовою, відповідно, статті писати російською мовою. І тому, що в нього був, наприклад, рецензент, ну, скажімо, чи з Москви, чи з якоїсь іншої спілки, казав, ну, Володя, ти розумієш, він не зрозуміє, якщо ти будеш українською писати. Мій науковий керівник, як захищався, теж мусив статті писати російською мовою. Виходило перше, що нав'язували таку думку, що українська мова не є мовою науки. А чому не є? Бо змушували російською. І друге, пробували сказати, що сільське населення, воно гірше чимось, і прив'язати до того, що мовою сільського населення є українська мова, а мовою міського є російська мова. І кожен, хто приїжджав, не хотів показувати рідко, ну, відсотків 3 людей готові відстоювати свою позицію, а більшість людей, якщо бачать, що навколо, не знаю, кидають недопалки на землю, то вони теж почнуть кидати. Так само говорять російською мовою, вони теж переходять на російську мову. І це така цілеспрямована була політика. І ми вже от 30-й рік цього етапу незалежності пробуємо позбутися тих стереотипів. Ну, ми позбуваємося цих стереотипів, це дуже добре. Але я от теж з власного досвіду по селах бачу іншу тенденцію до того, що мова стає такою собі рафінованою, визначеною, як треба говорити. Для прикладу, бойки, лемки, гуцули є свій говір, але люди, особливо молоді, бояться говорити такими словами, бо їм кажуть, ну це ж ніби не українська, зразу скажуть, що це суржик, а суржик асоціація в нас з російською, і в молодого покоління ці слова абсолютно зникають. Зникає говір, і таким чином, можливо, ми ще десь і частково втрачаємо свою культуру, тут треба дуже сильно розмежовувати, пояснювати людям. Я, власне, погоджуюся з вами. Не знаю, як це є за кордоном, ніколи чомусь не своїми закордонними друзями цього не обговорював, але це актуальне питання, отакий мовний пуризм і, власне, зневажання людей, які говорять нелітературною мовою. Ти якесь там слово сказав нелітературною мовою, все те всі виправляють, публічно кажуть, фу, ти там неосвічений. Да. Для чого це робити? Та говорить людина українською мовою. Як вміє, так говорить. Добре, що українською говорить. Такий, так, власне, мовний пуризм, таке добивання чистоти української мови, воно деколи шкодить, особливо психологічно. Оскільки російську мову більшість з нас не знає так добре, щоб виправити людину. Якщо людина російською з помилками напише, я поняття не буду мати. Є там помилки, немає. І більшість не виправляє навіть, якщо там є помилка. Українською вже знають люди і починають так публічно виправляти. Ну, я чув до себе фразу, ти що з села в 2006 році, коли я приїхав до Львова і вживав бойківські слова. Відповідно, я просто почав менше спілкуватися. Так. Але будучи в Харкові, чи будучи в Києві, скоріш за все, був би вплив переходити на російську, тому що це мова загального спілкування. Так, так. Я особисто багато виправляю людей, але ніколи публічно цього не роблю. Я в приват напишу, ой, те слово українською і так буде. І всі мені кажуть, о, супер, дякую. І тоді і людина щось здобула, і нема ніякого осуду громадського від того. Назвіть, на вашу думку, топ-3 міфи про запровадження закону щодо української мови. Перший міф, що це буде забороняти вдома спілкуватися, якою хочеш мовою, це такий відомий міф. А другий міф, що будуть якісь поліція ходити і мовні патрулі, та, мовні патрулі і карати. І третій міф так зразу і не скажу. Значить, не так багато міфів, це ще добре, добре чується. Але такі два міфи, вони були дуже розповсюджені і треба було всюди спростовувати. Їх, А якщо б вас зараз відправили здавати зовнішнє незалежне оцінювання, ви б набрали 200 балів з української мови? 200 балів не набрав. Як вважаєте, ваша діяльність збиткова для компанії? Вони змушені витрачати більше грошей на те, щоб робити? Так, їм потрібно додатково вкладати гроші, щоб локалізовувати для українського ринку. Але деякі компанії, після фактично, коли суд сказав, що маркування є не українською мовою, є незаконним, то вони в своїй рекламі навіть використовували, Samsung робив такий кружечок, казав, я розмовляю українською на своїй правці. Мова дорівнює патріотизм? Ні, але це є суттєвою частиною.
Тобто російськомовний українець може бути патріотом України? Безумовно, може бути. В українському суспільстві і політикуму мова використовується як інструмент для розбурхування ворожнечі? Так. Як будь-який пересічний громадянин, який зараз нас дивиться, може допомогти виконанню закону? Тобто він може кудись повідомити про порушення, він може сам десь щось описати, сказати, тут є така ситуація, куди йому звертатися? Якщо він прийде додому і поплачеться в плече своєї дружини, чи мами, чи сестри, чи чоловіка... Або напише пост в Фейсбуку. Так. Ні, тоді нічого не зміниться, якщо він поплачеться. Якщо він напише пост в Фейсбуці і його підтримують якісь люди і затегає компанію виробника, а навіть якщо нікого не затегає, то його друзі, які у сфері обслуговування працюють, вже будуть бачити таку позицію, її підтримку, це вже щось. Якщо він долучиться до групи, зокрема, і так поймуть, є така група, саркастична назва, де люди говорять, друзі, от мене там така є проблема, підтримайте мене, якщо вам це близько. І люди підтримують, відповідно, гуртом вирішують якісь проблеми. Якщо він, тобто це вже якісь кроки, які може людина досить ефективно зробити. Ще ефективніше це, звичайно, звернутися листом чи в державний орган, чи безпосередньо тій компанії виробнику. Ну, власне, державний орган як цей. Теж ефективним є продукування контенту українською мовою. Це є дуже важливо і це нам часто не вистачає. Чи переживеться в Україні таке поняття, як українська-російська, як ви до нього взагалі ставитеся? Я сподіваюся, що не переживеться, бо це якийсь такий покруч виходить невідомо що. Перейдемо трошки вже до тих останніх скандалів. Угу. День Незалежності. Обговорювали про те, які пісні там будуть. Теоретично там будуть російськомовні пісні, угу, які були за 30 років незалежності мегапопулярними, а таких у нас, ну, на жаль, дуже багато. Та? Як ви ставитесь до того, що на концерті до Дня Незалежності, до 30-ліття України, можливо, наразі, можливо, з'являться російськомовні пісні? Це нормально, бо це частина української культури, її творили українці, чи це ненормально, враховуючи ситуацію в Україні? Я вважаю, що це абсолютно є ненормально. На жаль, знову ж таки, цей президент є з російськомовного середовища. Він, наскільки я бачу, він суттєво українізувався порівняно з тим, як він був обраний. І поки що така політика в нього проскакує ще, що російськомовна культура є частиною української культури. Але реально ми бачимо, ні, переважно російськомовна культура – це є культура, інтегрована з Російською Федерацією, яка потім назад нам нав'язує свої смисли і своє панування. Я зараз трошки якби виступлю в захисники тих, хто реагує негативно, коли в тому числі звучать такі фрази, як ваші. Вони заявляють, ну, я був молодим, я був дитиною, я під це танцював, я перший раз поцілувався. Це частина мого життя, частина ностальгії, і мені приємно це чути. Чого я маю це відкидати? Я від цього не стаю меншим патріотом. Ось. Чи прийнятна така риторика, чи треба якось тут теж чітко розділяти, що ніхто вам не забороняє дома, але в публічній площині, будь ласка, так не кажіть? 90-ті роки особисто мені, наприклад, запам'яталось тим, що часто до мене підходили на вулиці і пробували забрати гроші в мене. Так? То, що ми будемо зараз на параді відтворювати сцени обкрадань. Так. Зрозуміло, так. Я не хотів би, щоб те, як я сихів любим, але те, як було колись на Сихові, та зараз не хочеться, щоб повторювалося. Зрозуміло. В продовження цього в нас відбулось Євро, закінчуються Олімпійські ігри, Паралімпійські тривають. Мовний омбудсмен сказав, що українці мають говорити спортсмени українською мовою, представляючи свою державу. На Євро скандали з цим було. Чи варто тут зараз говорити про те, що всі українці, які їдуть за кордон, їдуть на публічні події, мають представляти Україну мовою? Тому що щодо держслужбовців, депутатів, тут зрозуміло. Чи мають ті ж самі футболісти переходити, чи спортсмени на... Безумовно, якщо вони представляють державу, і мовою спорту, власне, є українська мова, визначена це законом. Якщо людина представляє державу, знову ж таки, вона в побуті може будь-як спілкуватися. Якщо вона представляє державу і не знає державної мови, не спілкується державною мовою, це дуже дивно виходить. І виходить, що тоді з цього, що вони говорять, що російською, вони породжують стереотип для іноземців, так, що в основному тут всі російськомовні, і іноземці, які йдуть на роботу, вчать російську замість української. І фактично держава Україна нічим не відрізняється від Росії, і випадково відкололася, і треба її назад інтегрувати. То ми самі підтверджуємо всі стереотипи, не думаючи, чим це закінчиться. Так. Цитую.
В Україні помітно побільшало української мови як у публічних сферах, так і в приватному спілкуванні, адже ці речі пов'язані. Це типові цитати з різних статей, виступів, в тому числі є такі у вас за останні 2 роки. Чи реально ви бачите за останні 2 роки збільшення української мови навколо себе? Я скажу так, у Львові я бачу збільшення. Дальше, ніж Львів, я не бачу цього збільшення, коли виїжджаю по роботі. Я маю декількох фейсбук-друзів, в тому числі з Харкова і з Одеси. І вони от десь навесні, декілька дописів було: друзі, мене вперше, без нагадування, без присилування, обслуговували в аптеці чи в магазині українською мовою. Тобто для мене це є показник того, що все ж таки українська мова, по суті, в відносини купівлі-продажу, в обслуговування споживачів, вона суттєво більше проникає. Тепер я дуже сподіваюся, що все-таки телеканали почнуть дотримуватися мовного законодавства, почнуть транслювати фільми українською мовою. На жаль, зараз цього немає. І зараз ми пробуємо змусити Нацраду реагувати. А Нацрада каже, я не я і хата не моя. І це буде ще більше стимулювати. А про Нацраду, якщо цікаво, розкажу. Ну, там я так уточню. Я так розумію, виходить ситуація, коли Нацрада має свою сферу, мовний омбудсмен має свою сферу. І Нацрада каже, це не моє, ми за це не відповідаємо, ми можемо дати загальну статистику, віддати омбудсмену, хай він з тим щось робить. Ну, в мене складається враження таке. Так. Я думаю, в більшості людей так складається. Це Нацрада пробує нав'язати, що є така ситуація. А в мене був суд конкретно з Нацрадою. І давніше, років 4 тому, я подивився телебачення один день, і закон тоді вимагав, щоб мінімум 50% продукту було зроблено в Україні. Не про мову йшла мова, а просто про виробництво. Я подивився телеканал «Україна» тоді, «Інтер», там було від 15 до 25% українського виробництва. Чи фільми, чи передачі, чи щось. Я написав скаргу в Нацраду, Нацрада промоніторила інші дні, ніж я сказав, і сказала, що такого немає. Я звернувся в суд, і суд сказав, що ви самостійно не маєте права моніторити нічого. Виключними повноваженнями Нацради є моніторинг і покарання телеканалів за порушення будь-якого закону, будь-якого законодавства. І в законі, який про телебачення радіомовлення, так і говориться, що Нацрада вимагає чи контролює дотримання законодавства, що впливає на телебачення. І в тому числі мовного. Там пише, що квоти по виробництву, і в тому числі мовного, якось так от пише. Тобто, що вони безпосередньо в законі написано, що вони це мають контролювати. Суд чітко сказав, що тільки вони це можуть контролювати. А зараз вони пробують сказати, та ні, це має уповноважений контролювати. Уповноважений, безумовно, може піднімати перед ними це питання, але, знову ж таки, лише Нацраді з питань телебачення та радіомовлення дозволено моніторити і фіксувати факти якісь. От ми з вами цілий день можемо дивитися телебачення, написати акт, що це нічого не дасть, оскільки лише, законом чітко пише, лише Нацрада може моніторити телебачення. Ми ще до цього повернемося в третій частині нашої розмови, але я би зараз хотів звернути увагу на інше. Я теж час від часу, коли вступили нові правила, прослуховував радіо, дивився телебачення, хоча зазвичай цього не роблю. Я побачив одну тенденцію на радіо, коли частоти, які ніколи радіо не мали там новин, вони обов'язково в кожну годину додали новини українською від 5 до 7 хвилин. Або взагалі, якщо були російською, перейшли на українську. Та? І коли дивишся їх, то виходить так, за рахунок тільки новин, 24 години, помножити на 5, вони частково зробили мовно, є українська мова. Але спілкуючись з людьми... Але ця квота новин, вона не входить до... Вона не входить? Ні. Тобто вони собі так вважали, що вони от закривають, тому робили, бо люди зазвичай новини або не слухають, або не звертають на це увагу. Тобто, якщо ми говоримо про радіо, то новини йдуть окремо, музика окремо. Так, то, власне, мова пісень мусить бути зараз на 35% української мови, тобто новини туди не входять. А то, що так сталося, це все одно дуже позитивно. Так. І от переходячи зразу до пісень, як корелюється в українському суспільстві, зокрема у Львові? Говоримо українською, підтримуємо українською, але слухаємо умовного Моргенштерна, а інколи ввечері в центрі Львова можна спокійно побачити натовп людей, який слухає пісню «Господа офіцери» чи «В бой йде русський десант». Як це взагалі в українському суспільстві корелюється і чому в людей не виникає, що це неправильно, що це якийсь дисонанс?
І зауважте, що цікаво, нам від нас до Росії, ну я думаю, від 1000 кілометрів десь, ну від 700 кілометрів точно, так? А від нас до Польщі кілометрів 50, по найкоротшій лінії, якщо не по дорозі дивитися, так? По дорозі 70, скажімо, кілометрів. Чи часто ми чуємо польські пісні по радіо? Я слухаю на Ютубі. Хай буде, але по радіо в публічній площині, так. По телебаченні польські пісні часто ми слухаємо, а угорські чи румунські? До Угорщини чи Румунії зі Львова теж приблизно там 50-100 кілометрів. Ні одної пісні немає угорської мови в нас на радіо, ні одної румунської немає. І чому це? Тому що ми якісь такі погані? Та ні, тому що є інерція суспільства. Суспільству було нав'язано, що от це позитивно, це мова культури, це мова науки. І воно якось передається з покоління, поки що в покоління. Знову ж таки, українська мова найближча є до білоруської мови. Друга за близькістю – польська мова. Далі верхньолужицька, здається, мова. І російська на четвертому місці за близькістю до української. Але більшість з нас розуміє російську, а не розуміє польської. Ну, білоруську все-таки, напевно, розуміє, бо вона дуже подібна. Чому так є? Це ми? Це наш вибір є? Ні, це не наш вибір. Я включаю телебачення і мене змушують вивчити російську мову. Я не можу дивитися ліцензований телеканал державою, не знаючи іноземної, саме російської мови. Хоч мені ближче набагато до інших держав. Є таке нав'язування. Звідки то нав'язування пішло? Історично склалося, що хто був в компартії, той був людина, по суті, без принципів і активна. Тобто розумна, але без принципів. І вважалася елітою суспільства. І тоді була елітою суспільства. І в компартії виключно, очевидно, все було російською мовою, бо це елітна мова була. Після того, хто мав більшу можливість створити бізнес. Безумовно, люди, які були на верху ланцюжка цього всього. Безумовно, вони створили бізнес. Безумовно, їхні родичі, друзі, сини стали олігархами, захопили. Купили телеканали. І їм це близьке, їм це зрозуміло, і вони транслюють свій внутрішній світ на нас, змушуючи нас фактично війти в російський світ, російський мір. Але щодо цього маю цікаве теж спостереження. Коли я їхав в армію, мене забирали в Миколаїв, офіцер, який сидів переді мною, він задав насправді тільки одне питання. А як ти взагалі збираєшся там служити? Чи виживеш ти? Ти хоч розумієш, що я зараз тобі говорю, бо він говорив російською. Ви ж з іншого світу, ви взагалі не вмієте з нами комунікувати. Тобі буде тяжко зрозуміти елементарних речей. Тобто нас в суспільстві в українському 450 кілометрах вважали, що тут не знають російську. Але з другого боку, тут її популяризують не менше, ніж там. Ось це виходить, виглядає таке трошечки викривлене спринт, якісь країна кривих дзеркал. Продовження. Мовні квоти, все це супер, класно. Але радіо, телебачення, друковані ЗМІ, журнали сучасна молодь не читає. Тобто молодь, які зараз 13, 14, 15, це TikTok і YouTube. Квоти не впливають. Їм не потрібно для розвитку все те, де квоти впливають. Ось. Що тут робити? Тому що TikTok ось тут під рукою, YouTube, в принципі, теж в телефоні, і там все для них є. І там ти не введеш квоти, ти не введеш цензуру. Ну, можна ввести, але ми не тоталітарна країна. Що з цим робити? Мені здається, що буде зворотній зв'язок від того, що більше... Дивіться, який зворотній зв'язок. TikTok, наскільки я розумію, контент продукують більшість прості люди, але теж, наприклад, якщо ти є співак, напевно, ти в TikTok теж продукуєш якийсь контент, і, напевно, в тебе багато підписників, бо ти є відома людина. Так? Співаку зараз є фінансово вигідно продукувати пісні українською мовою. Чому? Тому що їх буде в квоту на радіо попадати, в нього будуть роялті відрахування будуть, і відповідно він заробить гроші. Відповідно, маючи вже україномовну пісню, він буде її популяризувати так само і в Тіктоці, і в Ютубі, і всюди. Тобто ми ефект там відчуємо, просто не так швидко, як так телебачення. Так, я думаю, що так. Повернемося до дискусій, про які я згадував на початку. Чи є в українському суспільстві, зараз ви бачите, дискусії, а не сварки, сварки і скандали між двома таборами умовних «Яка різниця» і «Армія, мова, віра». Це просто закидання один одного чимось? Чи є якась дискусія, з цього щось може народитися? Мені здається, зараз ситуація з мовою, власне, на цьому приблизно 30-му році цього етапу незалежності є найкращою, яка була за всі часи.
І ця ситуація спричинилася не якоюсь більшістю, яка дискутує з якоюсь іншою більшістю. Та? Цю ситуацію спричинили, напевно, ну, суттєва меншість, як я кажу, завжди відсотків 2 до 5 відсотків людей активних. І саме ці люди активні, вони роблять, щоб держава, державна політика котилася в ту сторону, в сторону інтеграції України, в сторону реукраїнізації, повернення української мови в Україну. Звужу це питання тоді. А чи є обговорення норм закону саме, дискусій, а не просто криків, маніпуляцій і провокацій? Тому що це ми бачимо зразу в новинах. Але чи є десь за цим інформаційна бульбашка, де реально дискутують і говорять, чому це запровадили зараз, чому саме такі норми, а що ще треба додати? Бо я вже зустрічав, коли закон поганий, треба наступні пару років присвятити себе переписуванням. Чому? Ну, тому що він поганий. Це от стандартні фрази, які мені приходиться чути в засобах масової інформації. А коли спитаєшся, чому поганий, то ніякої конкретики людина не може не може відтворити. Чому? Тому що вона ту інформацію знову ж таки почула по російському телеканалу, що закон поганий. Але поганий не для України, а для Росії поганий. А там того не договорюють, а людина вже сприймає, ніби це так є. Я хочу сказати, що такого закону доброго в нас ще ніколи не було. Так, якби я був якимось всемогутнім, я би там ще одну кому поставив, там дві статті поставив, а то без крепи. Але мені здається, що на даному етапі ми як суспільство дійшли до консенсусу, створили цей закон. Хай він мінімум пропрацює 5 або краще 10 років, а тоді вже будемо покращення робити. Наростання збільшення кількості україномовності – це позитивна тенденція і результат від закону? Чи просто модно і ми намагаємося формально виконати норму? Тобто публічно я, для прикладу, пост Фейсбуку пишу українською, але в подальшому я далі говорю російською. Як це сприймати зараз? Я думаю, що це і так, і так. Перше, закон ухвалили таким чином, що він потрошки набуває сили. Тобто спочатку була мова реклами, потім мова науки, потім в січні мова обслуговування, тепер літом мова екскурсій, мова телебачення, екзамени для державних чиновників. І воно так потрошки-потрошки у всіх сферах збільшує використання української мови, а навіть не так збільшує, як от в обслуговуванні. Колись людина хотіла, щоб її обслуговували українською мовою, але, по суті, законної підстави в неї не було. І продавець тоді диктував свої умови. А знову ж таки, оптові великі продавці, вони диктували російську мову, бо їм було простіше це. Вони керувалися з офісу з Москви. З другої сторони, після 2014 року, як на нас напала Росія, все-таки дехто з людей задумався. До того теж багато людей розуміло, що в нас, якщо буде війна, то лише з Росією. У нас не буде війни ні з Польщею, ні з Великобританією, ні з Америкою. Якщо буде війна, то буде з Росією. Але в 2014 році це, на жаль, так і реалізувалося. І все ж таки люди задумалися, чому в нас війна з Росією, а чи є проблемою те, що ми в одному культурному просторі перебуваємо, а чи це добре, що ми підтримуємо там той культурний простір своєю творчістю. Задумалися і все ж таки зрозуміли, зробили якісь висновки, тому що ким би ти не був, чи в тебе є бізнес свій, як взяти, наприклад, Коломойського, чи ти актор якийсь, то, чи співак, чи навіть книговидавець. Тобі вигідно мати свою державу, щоб свою політику проводити, щоб свій бізнес мати, щоб не забрали в тебе його. І тому ти думаєш, а як я можу зробити? Можливо, мій вклад в україномовну українську культуру дозволить все-таки цементувати Україну. І думаю, багато людей до цього дійшли. Ну, в мене не складається враження, що просто люди розуміють, що якщо ти працюєш російською, це швидкі гроші, тому що є готовий ринок. Ніхто не готовий потратити 3-5 років, щоб створити ринок і продати україномовну продукцію навіть дорожче, ніж російську, бо вона буде якісніша. Ось в чому проблема. Ну, це моя точка зору. Мова – це наша ідентичність. Чи просто спосіб, засіб для спілкування? Є такі навіть наукові дослідження, які говорять, що спосіб думання визначається мовою, якою людина думає. І тому, безумовно, мова не є, далеко не є тільки способом комунікації. Українізація повинна бути повзучою, спокійною чи швидкою і агресивною? Якщо б вона була в 91-му році, тоді були, на мою думку, були умови, але вони не були реалізовані, то вона би могла бути швидкою і не агресивною. Тому що тоді всі думали, що о, потрібно
це потрібно робити. Але це не було зроблено. І, на жаль, ми маємо таке повільне відрізання хвоста в собаки, але воно ефективне. Чи коректно прив'язувати мовне питання до нападу Росії на Україну? Бо я вважаю, що Росія би напала в будь-якому випадку, знайшла просто іншу причину. Але таким чином у нас більше процес політизується. Залежно, як прив'язувати. Якщо ви говорите прив'язувати, що тому, що тоді була спроба скасувати мовний закон, тому Росія напала, ясно, що це некоректно, бо Росія не тому напала, а тому, що вона готувалася до цього нападу, і є відомі факти, відомі документи, що це готувалося задовго до цього. Але одна з причин, чому Росія фактично почала агресивніше нападати, тому що вона розуміє, що Україна потроху висковзує з її орбіти, з її «руського міра». Один плюс один – їхня відмова транслювати українську мову. Що каналу буде за таку відмову і за транслювання фільмів, серіалів російською? На жаль, наскільки я розумію, Нацрада з питань телебачення і радіомовлення є не то, що бездіяльною, а навіть провокативно підтримує телеканали в своєму прагненні далі зросійщувати Україну. Я бачив коментар одного, це показував, власне, в Фейсбуці, одного з членів Нацради під дописом «Грінгрей», що вони російською мовою не будуть виступати на Дні Незалежності, ніби, що він їх навпаки підтримував, що, в принципі, є ненормально від чиновника, який працює в державній структурі. А теж, наскільки я розумію, там є велика квота тих чиновників з телеканалів безпосередньо. В тому числі, які працювали на «Плюсах». Так, так. Крім того, ми маємо міністра культури, який, по суті, є з «1 плюс 1», і який, на мою думку, дуже негативну політику щодо української мови проводив. І зараз Нацрада всупереч, на мою думку, всупереч закону, всупереч чітким вимогам закону, самоусувається від контролю, каже, хай діється воля Божа, і телеканали тим користуються. Вони мали мінімум 2 роки з 2019 року, щоб, якщо не дублювати існуючі фільми, то ті фільми, які вони нові продукують, продукувати їх українською мовою. Але ми бачимо інформацію, що вони далі продукували ці 2 роки фільми не українською мовою. Щоб продати їх на ринок там, де є російська. Хай буде, так. Продати на цей ринок, вони якось орієнтовані на цей ринок, але вони, по суті, знаючи, що буде от літом 2021 року вимога така, вони ніяких кроків не робили для того. І тепер пробують просто протиснути, бо вони велика компанія. Що вимагає закон в даному випадку? Що ви мали, як би мали постраждати канали? Фінансово? Так, Нацрада би мала зробити попередження, Нацрада з питань телебачення і радіомовлення штраф накласти, а врешті-решт забрати ліцензію за невиконання закону. Чи вірите ви в те, що у нас якогось каналу заберуть ліцензію за невиконання закону? Ні, я в це не вірю, тому що в нас дуже тенденційна ця Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, але хоч я в це і не вірю, я буду старатися через суд змусити їх діяти. Тобто я вже звернувся до Нацради сьогодні, якраз лист керував, про вимогу, про моніторинг і реагування щодо закону. Очевидно, вони мені відмовлять в тому, і я буду оскаржувати в суді їхню відмову діяти за їхнім же ж законом. Ви згадали про «Грінгрей». І в одному з своїх інтерв'ю, які вони тепер дуже багато роздають, прозвучала теза, що з нас роблять п'яту колону, яка знищує Україну. Це чергова спроба росіян, це, не знаю, недалекість тих людей, які так говорять, зробити на фоні мовного скандалу якийсь конфлікт в Україні? Чи вони просто хочуть популярності? Я думаю, що вони просто хочуть популярності. Вони, як група, наскільки я розумію, були дуже популярними, а зараз фактично повністю зникли. Чи це з наркотиками якось пов'язано, чи просто з емоційним там вигоранням, чи творчим вигоранням. Їх, наскільки я розумію, зараз не було в публічній площині. І тепер вони знайшли якось, щоб вийти в ту публічну площину, може якось відновитися. У моїй стрічці, думаю, у вашій стрічці в соцмережах було дуже багато негативної реакції щодо поведінки каналів і російської мови. Та в даному контексті мене цікаво, це реально така велика негативна реакція українців, чи це наші замкнені бульбашки, де людей не так багато, і, можливо, більшість з нас перетинаються, але більшість для людей загалом нічого не має значення, їм все одно що буде. Для більшості людей майже нічого не має значення, окрім локального добробуту їхнього, і більшість людей не розуміє, що їхній локальний добробут залежить від добробуту держави.
і які речі на це впливають. Тому думаю все ж таки, що таке обурення – це бульбашкове обурення, але лише такі бульбашки рухають державу. Держава має вкладати кошти у виготовлення контенту. Не просто там десь комусь щось дофінансовувати, а мати ціленаправлені програми, де вона говорить, ми виготовляємо таку кількість фільмів, музики, які обов'язково є українською. Чи взагалі усунутися, хай ринок готує, щоб він продукував той продукт, який буде конкурентно здатний, бо інколи там до нас долучається держава, це у нас виходить вишиватництво таке, та? Ми робимо все за зразком Росії, але кажемо, що це український наш. А наскільки розумію, держава, власне, долучається до цього, є створений так званий культурний фонд, чи як він називається? Український так? культурний фонд, так. Та. Український культурний фонд, який, наскільки я розумію, фінансує багато контенту і дорогого контенту, і там серед вимог, здається, було і щодо україномовності того контенту, і він не обов'язково, як так кажуть, шароварний такий, а що якийсь дуже традиційний, а досить нормальний. Щодо вільного ринку, вільної конкуренції. Дуже простий приклад, якщо взяти двох людей, одній людині переламати ноги, і тоді вільній конкуренції, давайте, хто виграє біг на 100 метрів. Так само є поки що з українською мовою, тому що українська мова чітко за українською мовою були репресії в Україні, чітко розстріли були в Україні, чітко вона упосліджувалася, забиралася з науки. І ясно, що ми зможемо конкурувати, але коли ми станемо в якихось рівних умовах. Поки що ми є зовсім не в рівних умовах. Більше того, держава-агресор Росія нам просто фінансує все, щоб в Україні була культура Росії, щоб ми стали одним простором. А ви вже говорили про плюси того, що ти користуєшся українською мовою, що роялті будуть йти тобі, ти будеш так на цьому заробляти. Це так стосується, в принципі, і фільмів, але в межах України. Аргумент каналів, що ми тоді не можемо цей продукт продавати за кордон, бо його так, за кордон — це умовно колишній простір Радянського Союзу, бо його там не куплять, треба перекладати. Ось, чи варто державі в даному контексті там на 2-3-4 роки запроводити для телеканалів, кіностудій податкові пільги, що ви будете платити там тільки 5% за виготовлені продукти для того, щоб збільшити кількість україномовного продукту, таким чином мотивувати. Тут мотивувати копійкою те, чим зараз всі займаються. Наскільки я розумію, дубляж. Розкажу історію, щоб зрозуміти, які гроші. Є такий російськомовний, в тому числі, мультик «Фіксики». Може, чули, бачили. В кого є діти, всі чули, бачили. Так, в кого є діти, чули, бачили. І років 3-4 тому до мене хтось активно звернувся, каже, друзі, як так може бути? От у нас всі діти дивляться ті «Фіксики», української мови немає. Я написав до правовласників. Кажу, друзі, давайте я вам перекладу ці фіксики українською мовою. Я до дубляжу ніякого відношення не маю. Абсолютно ніякого. Не знаю, що це таке. Не знав до того, що це таке. Вони кажуть, та ні, напевно, що нащо нам? Я кажу, дивіться, в нас створилась Facebook-група, вже люди склалися гроші. Ми все одно зробимо піратський переклад. Все одно опублікуємо його піратським шляхом. І будете мати поганий продукт, але його будуть дивитися. Давайте це зробимо офіційно, зробимо гарний переклад. І вони тоді дослухались до того, а потім ще подумали, ага, ми зможемо монетизувати це в Ютубі, будуть рекламу показувати. Та. І боюся збрехати, але за одну серію чи не $60 вони платили локалізації за дубляж української мови. Це повний дубляж. Не за кадровий якийсь такий, а повний дубляж. Вони дали матеріали. Я знайшов студію в Києві, яка це зробила. Тобто дубляж мультика, скажімо, там 2-3 хвилини той мультик, це коштував чи $50 чи $60. Якісь отакі от гроші. Він на монетизації в Ютубі заробить більше, тому що діти передивляються. Набагато більше вони заробили на тому, що зробили. А теж я переношу це на телеканали. Хочете на російський ринок? Та будь ласка, дублюйте цей фільм. Це порівняно з виробництвом фільму. Це просто копійочки. Це держава навіть не мала би втручатися в це, бо це не є виробництво фільму, так, це складно. А дубляж фільму відносно виробництва — це
Може, і не відсоток один. Це, в принципі, слухаючи акторів, які працюють, це досить маленький кошти і робиться дуже, дуже швидко. Дуже швидко і прекрасно робиться. Закон передбачає, що в побутовому, на побуті ви говорите, як хочете, та жива мова розвивається, на неї ніхто не впливає. А чи не виникла у нас така собі паралельна реальність? Коли я сиджу в офісі з усіма іншими, я спілкуюсь російською, вдома спілкуюсь російською, на вулиці як хочу, приходить до мене клієнт, я переходжу на українську мову. І виникне так, що мова стає якоюсь повинністю для людей на роботі. І офіційному користуванні, в тому числі держслужбовців, бо я знаю держслужбовців, які спілкуються російською. І знову ж будуть народжуватися з цього конфлікту. Чи сама система побудована так, що за 5-6 років ми уникнемо цього? Я думаю, власне, що поширення української мови буде сприяти, і поширення української мови, власне, в зовнішньому просторі буде і впливати на поширення української мови в побутовому просторі, оскільки люди вже не будуть боятися говорити українською мовою, така, як їх є рідна мова. Тобто я думаю, що буде взаємний вплив. Але знову ж таки, я не бачу ніякої проблеми, якщо люди особисто будуть спілкуватися будь-якою мовою, яка їм зручна. Будь ласка, це особисте життя, чого туди лізти. Ще одна норма – це релігійні обряди здійснюються там мовою такою, якою здійснювалися. Так? Так. Відповідно, тут я побачу, почитав велику кількість коментарів, що насправді це погано, тому що Російська Православна Церква діє, вони далі будуть російською, хоча вони кажуть, що це інколи старослов'янська, але по факту це російською мовою здійснювати, богослужіння, спілкування, і враховуючи специфіку їхньої спільноти, їхньої пастви, що фактично вони будуть консервувати якісь невеликі групи по центральній, східній, там, південній Україні, і вони далі будуть залишатись російськомовними і агресивними, що фактично їх просто відділять від іншого суспільства. Чи не є, чи нема такого ризику? Я думаю, що мовою богослужінь дуже правильно, що закон не регулює ніяким чином, бо це особиста справа кожної людини, як звертатися до Бога. І в тому це нормально, я вважаю. В тому, що Російська Православна Церква, власне, в Україні пропагувала ідеї, і, зокрема, навіть зброю постачала для сепаратистських рухів в Україні, для несепаратистських, для анексії України Росією, то це не нормально, але це не є прерогатива цього закону. Це Служба безпеки має працювати над тим. Угу. Довкола яких норм закону ще у нас можуть виникнути скандали найближчим часом? Перше буде щодо української мови в телебаченні. Зараз, оскільки Нацрада самоусувається, то будуть великі проблеми. Далі, з січня наступного року вимагається, щоб всі загальнонаціональні газети і журнали мали версію, в тому числі українською мовою. Це є дуже важливо і дуже позитивно буде. Очевидно, що будуть штучно піднімати якісь скандали. Далі, з наступного літа, інтерфейси в будь-якому приладі, який має програмне забезпечення, мають бути в тому числі і українською мовою. Якщо ви купили автомобіль, то там інтерфейс, зараз там в багатьох автомобілях вже є українською мовою, але не всіх. Тепер там зобов'язання буде, що буде українською мовою. Безумовно, компанія Nissan, яка ніяк не хотіла це робити, компанія Шкода, яка ніяк не хоче впроваджувати українські інтерфейси, вони будуть вливати гроші, щоб нічого не робити. Причому їм дешевше влити гроші перекласти, ніж якісь піднімати скандали, але, на жаль, вони так будуть робити. А компанія Renault вже має, компанія BMW вже з української мови випускає, Mercedes з української мови випускає, Seat з української мови, Volkswagen, Porsche, Jaguar. Більшість автовиробників вже готові до цього. Так само, якщо купите вже з наступного літа пралку з якимось програмним забезпеченням, що там буде якийсь екранчик чи ще щось, він теж, безумовно, має мати інтерфейс українською мовою. І виробники, нормальні виробники, готуються до цього. Я знаю, що Європейська бізнес-асоціація, Американська бізнес-асоціація мали з уповноваженим захисту державної мови переговори для роз'яснення цього, потім подали запит, і їм комітет Зацін культури і духовності називається в Верховній Раді, дав роз'яснення щодо застосування цього закону. І нормальні виробники вже будуть готові до цього. Щоб завершити з законом, там є ряд норм, які вступають, я вже сказав, в 22-му, є в 24-му, є навіть в 30-му році. Чи нормально, що так розтягнули, чи за цей період ще й от десятки разів спробують змінити і деякі норми відмінити? Я, як один фактично співавторів цього закону, ми працювали над ним в
в Міністерстві культури ще давніше, а потім подали депутатам, депутати затвердили. Тобто ми не передбачали того, що було поетапне впровадження норм. Ми всі норми одночасно пропонували запровадити. Але депутати вирішили, що буде поетапно краще, щоб, незважаючи на те, що у нас вже 30 років незалежності пройшло, щоб ще дати рік-два, декому 3 роки для того, щоб впровадити якісь норми, які вимагають подальших зусиль. Я думаю, що це є непогано, що є таке відтермінування. На жаль, щодо торпедування цього закону, лише от цього року було чи 5, чи 7 законопроєктів, які пробували в різний спосіб скасувати набуття чинності мови фільмів на телебаченні, знову пробували скасувати штрафи в сфері обслуговування, якщо відмовляється українською мовою обслуговувати. Знову про освіту пробували скасувати, але дуже добре, що нічого не вдалося з цього скасувати. І, ну, скасувати можуть, але я сподіваюся, що суспільного консенсусу немає в цьому. Суспільство, всі опитування показують, що більшість суспільства вважають, що вага державної мови має посилюватися. І закон саме це і робить. На завершення, ви претендували на посаду мовного омбудсмена. У нас є зараз Тарас Кремінь, який другий, насправді, мовний омбудсмен. У нас була мовна омбудсменка, яка нічого не робила, сиділа, просто чекала, не знаю, сигналів з космосу, щоб їй сказали, що робити. А так і було. Ви задоволені його роботою? І що, крім того, що він робить, ви би ще зробили, будучи на його посаді? Я дуже задоволений його роботою. Я дуже задоволений його роботою. Пан Тарас... Історія така, ще раз нагадаю, як ви почали, була така перша мовна омбудсмен Монахова, і вона в своєму інтерв'ю після самозвільнення так і написала, що вона чекала, що до неї прийде хтось з Офісу Президента і скаже, що робити. Вона буквально, ну майже, я своїм вже словами переказую, але я саме такий зміст і зрозумів. Я читав це інтерв'ю, так і виходило. Так, чекала сигнал з неба, що їй робити. Це незалежна повністю посада. Її ж ніхто не може звільнити, ні парламент, ні Верховна, або померла, або сама пішла. Так. Саме так. Це настільки незалежна посада, що її справді ніхто не може звільнити. І тому пан Тарас, власне, я дуже задоволений, що його обрали. Тоді було 3 кандидати. Я, пан Тарас і Міністерство культури мене висувало фактично, але прийшов Ткаченко, так, і він конкурс скасував Міністерство культури і висунув без всякого конкурсу Бронікову, таку, що, ну, вона невідома була до того часу взагалі. І слава Богу, що обрали Тараса, пана Тараса, а не Бронікову. Цікаво, що його обрали з перевагою в один голос. І я думаю, що Аваков, який, по суті, є таким русифікатором, але він голосував за нього, бо вони колись були в одній партії. І що цікаво, виходить, що голос Авакова спричинився до того, що вибрали доброго мовного уповноваженого. Хто б міг сказати? Так, хто б міг сказати, що Аваков зіграв таку важливу роль. Але це був не тільки Аваков, бо там кожен голос важливий був. І я вважаю, що пан Тарас виважено проводить політику. Я є більш, можна сказати, агресивнішим. І якщо б мене вибрали, я би, напевно, агресивнішу політику проводив. Але я не впевнений, що це було би краще. Тому що така виважена політика, як пан Тарас робить, він робив наради, от, як я вже казав, з бізнес-асоціаціями європейською, американською. Звертається до Верховної Ради, виступає, де потрібно, доносить відомості про набуття чинності. Він впевнено, постійно працює над впровадженням закону, і я дуже задоволений його роботою. Я вам дякую за розмову. Я маю велику надію на те, що наші глядачі тепер більше знають, як працює закон, будуть менше вестись на маніпуляції. Для того, щоб отримувати найактуальнішу, найцікавішу інформацію, обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Львів Медіа і переходьте за посиланням на сайт, де ви завжди знайдете цікаві, актуальні і змістовні матеріали.